По больницям їздимо, буває так, що стоїш, а там таке, що й ноги повиламувати можна. Полтавці нарікають, зупинки в Полтаві в неналежному стані. Асфальт біля них розбитий. Щоб зрозуміти, які зміни потрібно провести, на одній з зупинок, зокрема корпусний парк, проводять перевірку на доступність. Саме вона у місті найпопулярніша, бо знаходиться в самому центрі міста. Як очікувати на транспорт на таких зупинках людям з інвалідністю, оцінює регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Полтавській області Ірина Твердохліб. Вона вже 30 років на кріслі колісному. Якщо переставляти цю бруківку, то треба обов'язково зважувати на просідання ґрунта. Бо ми знаємо і ми бачимо цей момент, коли не встигли покласти бруківку, і вже через деякий час вона просідає. Тут ми бачимо лінії, де повинен зціплятися тролейбус до електрики. Вони знаходяться дуже далеко, тому водієві практично неможливо під'їхати так, щоб можна було людина, яка пересувається на кріслі колісному, опинитися прямо на зупинці. Полтава має готуватися до повернення військових, які повертатимуться з різними травмами, говорить Ірина Твердохліб. Тому зупинки повинні бути комфортними. Якщо військові приходять і вони не можуть вільно рухатися тут, уже після цих поранень, то варто нам задуматися, тим більше, що в центральній частині міста. Ми розуміємо, що зараз такий стан війни, що кожна копійка там буде цінитися, да? І чи варто робити, чи не варто робити. Але ми тут, ми живемо тут і зараз. Скільки себе пам'ятає, має порушення слуху полтавець Леонід Усенко. Говорить, на зупинці корпусний парк немає жодної інформації про розклад транспорту. Взагалі нуль інформації, ні карти, ні, взагалі нуль. Я тут зараз бачу три зупинки, і я не можу зрозуміти, що це за три зупинки, якісь вони окремі, біля кожної зупинки зупиняються тільки автобуси, або тільки тролейбуси, або тільки маршрутки. Якщо, наприклад, це приїжджі люди, вони взагалі не зорієнтуються, тобто чому це три, чому вони окремі. Не бачить з дитинства, тому ходить із тростиною полтавка Світлана Яцюк. Тут я відчуваю, що тут є плитка, а тут її, мабуть, зовсім немає. Тут нема. Тут вона просто таке враження, як вона вроді знята. Да, вона знята, тут її взагалі немає. А ця ось, бачите, я навіть можу палкою її отак підняти. Говорить, на її думку, на цій зупинці потрібно змінити тротуарну плитку повністю та переставити стовпчики біля транспорту. Важко нам пересуватися містом. І тротуари не зручні, і дуже плитка попіднімалася. Стовпчики, да, добре поставили, щоб для машин, щоб не вилітали на зупинки. Вони теж нам не зручні, так як виходиш із тролейбуса, наприклад, і попадають двері якраз напротив цих стовпчиків, теж можна або швидко перечепитися через цей стовпчик і впасти. Учасники інспекції зупинок говорять, на околицях міста ситуація ще гірша, тому планують провести подібну інспекцію і там.